Вони сіли в цей гелікоптер і розподивили і їх обстріляли. Збройна та інформаційна війна по всіх фронтах. Як усе починалося під час круглого стола, пригадували працівники СБУ, чиновники, волонтери, історики. Російські ідеологи та політтехнологи довгий час відтворювали такий образ Донбасу, який був би як засіб боротьби проти України. Створюється враження, що в Україні не люблять Донбас, не розуміють Донбас. Це було інформаційне підґрунтя для подальшої війни Росії проти України. Захоплення адмінбудівель, перші жертви, жива історія, фільми про опір і єднання жителів Донбасу. Зв'язують людей невидимими нитями. Ти розумієш, що кожен, хто стоїть от на цій площі, вместе з тобою. Він почти родственник, да? Він твій єдиномисленник. Документальна хроніка, обмін думками, презентація книг. Головна мета обговорення – показати, що Донеччина – невід'ємна і активна частина України. І передати ці знання наступним поколінням. Ми хотіли показати, що ці 5 років не були марними в нашому житті, в житті нашої Донеччини, всього суспільства. Що як в 2014 році почався цей суд проти, він триває зараз. Тут ми зібрали представників вищих навчальних закладів, саме там, де є історичні гуртки, щоб діти могли подивитися на події з різних сторін і зробити праві висновки. Я вважаю, що саме такі заходи змушують людей замислитись над тим, чому взагалі була війна, чому люди йшли туди не просто так, не за гроші, а в них була якась ідея, і вони хотіли її підтримувати. Ідея незалежності, цілісності України, і я підтримую це. Також на зустрічі вшанували військових, які кожного дня ціною життя боронять і звільняють нашу землю. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».